Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Отже, черговий тиждень спротиву російській агресії. Як працював уряд, як працювали центральні органи виконавчої влади? На цьому тижні ми підготували спільно з народними депутатами проекти змін у деякі закони України, зокрема в закони про Кабінет міністрів України та про режим воєнного стану, які дозволять більш ефективно працювати державним органам під час режиму воєнного стану, а також будуть регламентувати деякі нюанси роботи військово-цивільних адміністрацій та місцевого самоврядування під час війни. Окрім того, уряд ухвалив цілу низку дерегуляційних заходів, які ухвалено на доручення президента України Володимира Зеленського. Зокрема, це лібералізація оподаткування, це можливість розблокувати поставки в межах в Україну продовольства та всіх необхідних продуктів, а також заходи, які покликані забезпечити соціальний захист громадян, які зараз перебувають або на тимчасово окупованих територіях, або в зоні бойових дій. Зокрема, Міністерство соціальної політики вже розпочало підготовку до дострокової виплати пенсії, а Міністерство освіти – до дострокових виплат заробітної плати освітянам. Хочу наголосити, що в програмі «Дія» програма «Є-підтримка», яка зараз розширена на громадян, які внаслідок бойових дій Російської Федерації втратили роботу і не можуть зараз отримати заробітну плату, а також фізичних осіб-підприємців першої і другої групи. Вже близько 2,7 мільйонів, за даними Мінцифри, зголосилися на таку програму. І можна зараз оформити на рівні мінімальної заробітної плати 6500 гривень таку допомогу. Окрім того, ми вчергове закликаємо весь бізнес, який працює в сфері областей, які зараз не задіяні в активних бойових діях, а також там, де зберігається чітка вертикаль влади, до відновлення роботи. Працюйте, заробляйте. В такий спосіб ви так само будете боротися з ворогом в тилу, для того, щоб ми мали можливість гідно давати відсіч окупантам. Все буде Україна. Переможемо!